Тепер без коливань. Наприкінці тижня Збут опублікують ціни на паливо за річними контрактами. Нагадаю, такі договори – вимога НКРЕКП, і всіх споживачів підключать до них автоматично. Та чи можна змінити тарифи, як споживачам зекономити, подробиці в матеріалі. Два тижні до річних контрактів на газ. Як це працюватиме? Відсотків 10 клієнтів звертаються з проханням пояснити цю ситуацію, яка зараз склалася. Якої ціни чекати у платіжках із травня? І чи будуть річні контракти вигідними? Ну, коли 2000, коли менше. Це взимку, за місяць. З Аллою Олексіївною ми говоримо біля центру обслуговування клієнтів. Жінка саме оплачувала послуги. Каже, у холоди намагалась економити, бо ціна газу зросла. Зимою більше 200 не було. Ну, в цьому році щось 300. А я отримала більше 2000. Чи буде цієї зими нижче? Поки невідомо. Але зрозуміло, що цінових коливань вдасться уникнути, бо з наступного місяця постачальники переводять усіх споживачів на річний контракт постачання газу. Тут головне питання. Вартість річного тарифу, але, на жаль, нам поки вона ще невідома, оскільки регулюючий орган Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг дала термін до 24 квітня оприлюднити ці тарифи. По всій відомості, ціна буде в діапазоні 7,5-8 гривень за куб. Это, конечно, чуть больше, чем то, что платят потребители сейчас. Однако после того, как таки Кабмин отменил свое постановление о регулировании цены газа для населення. Мацана біржа зараз знаходиться в тих параметрах, о яких я вже говорив вам. Чому? Бо в Європі зараз газовий дефіцит, а ціни в Україні підв'язані саме до європейського ринку. Та що робити споживачам, якщо їх не влаштує ціна в річному контракті? З годового контракту ви можете перейти на любой другой, который предлагается поставщиком, и точно так же вернуться. Для этого необходимо подать определенные заявки, которые будут изложены самими поставщиками. Головний критерій при обранні тарифу – об'єм спожитого газу. Якщо ви дачник і споживаєте мало, приміром, лише влітку, то вам вигідніше розраховуватися помісячно. Якщо спалюєте багато та ще й грієтеся газом, краще купити паливо наперед або ж користуватися річним контрактом. Усі деталі можна дізнатися у постачальників. У особистому кабінеті 104.ua є вся інформація з цього приводу, яка постійно оновлюється, якщо якісь зміни відбуваються чи не відходять. Там буде інформація про тарифи, там буде інформація про те, яким чином можна буде перейти з одного тарифного пакету на інший тарифний пакет. Це все можна буде зробити онлайн. Так само інформацію можна побачити, подивитись, дізнатися через наші мобільні застосунки 104. Якщо самі потребителі теж не будуть сидіти на місці, не будуть інертними і будуть, скажімо так, активно смотрети, вибирати і ісследувати предложення на ринку і предложення вибирати для себе, ісходя з їх собственного потреблення. Ціни річних контрактів постачальники опублікують уже наприкінці цього тижня. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу «Інтер».